кажуть, ви билися з чоловіком на мосту. Шановні, одну хвилинку. Мене звуть О'Брайен. Не починайте. І я веду цю справу уже 30 років. Ану сядь! Стій! Куди? О, чорт. Він дивиться на вас. Це неможливо. Через це не нічого. Чого вас вічно хочуть убити? Я допоможу, врятую вас, якщо вийде. Але я хочу зрозуміти. Я знаю, це все дуже-дуже заплутано. Ми тут, щоб врятувати світ. Оце вже інша річ.